Сонце як джерело енергії використовують і на Хущині. Зокрема, у Нижньому селищі один із місцевих жителів нещодавно почав перетворювати сонячну енергію на електричну. Буквально 3 дні, як використовую. Спонукало те, що ми колись обговорювали з своїми колегами, друзями, що як зробити громаду максимально незалежною енергетично. З альтернативною енергетикою наше знайомство десь відбулося років 5-8 назад. І знаєте, при тому, що от, зокрема, Львівська область, вона набагато прогресивніша в даному плані. І коли приїжджали наші знайомі в Закарпаття, то завжди було питання, чому ви не користуєте енергією сонця, котрого в Закарпатській області є набагато більше, ніж, зокрема, в інших областях України. Місцеві перейшли від слів до справ, і пан Михайло на даху свого будинку встановив сонячні батареї, а відтак створив власну міні-електростанцію. Вона дозволить йому не тільки заощадити кошти як споживачеві, а ще й продати електроенергію по так званому наразі діючому зеленому тарифу. Вигідно в економічному плані, що можна продавати електроенергію за ціну, яка є більш вигідною, як ви купляєте її. До слова, наразі кожна приватна особа може встановити у себе вдома мінімум 10-кіловатну або максимум 30-кіловатну електростанцію. Це не вважається промисловим виробництвом. Так можна виробляти електроенергію за допомогою сонця задля власної вигоди. Вся електроенергія йде в мережу. Лише розрахунок робиться, тут є лічильник, який рахує, скільки ви спожили і скільки віддали в мережу, і за різницею ви отримуєте оплату. Скільки вдасться зекономити і яким буде заробіток, поки підрахувати чоловік не береться. Це покаже час, тим більше він перший на селі, який взявся за цю справу. Ця установка дає при такій пасмурній погоді, вона дає 1 кВт, 1,1 кВт на годину. То є 10, на цій установці є 3 інвертори, кожен по 10 кВт. Тепер на даний час ця установка дає 1,1 кВт. Якщо говорити про сам механізм, як сонячна енергія перетворюється на електричну, то батареї на крівлі приймають енергію сонця, потім постійний струм через інвектори, їх у пана Михайла 3, переробляється на змінний струм у 50 Гц. Безперечно, що одним із питань економічної незалежності громади – це є енергетична незалежність. У нас є пораховано чітко, скільки електроенергії, газу потрібно для повного функціонування школи, дитячого садочка, церкви, інших установ. Знаємо, скільки приблизно використовується населення Нижнього селища. І такий план був би добрий. І він може спрацювати, щоб розвантажити відтік коштів з села, навіть, я би сказав, більше з України, а залишати ці кошти тут. Тож далі буде, адже це напряму пов'язано із стратегічним плануванням розвитку громади і села, зокрема.